18 спеціальних будиночків щодо правил США на Закарпаття вже знайшли своє призначення. Вони вирушили на Київщину, де житла потребують сотні постраждалих внаслідок російської агресії осіб. Як вже відомо, вказані домики нам надав колишній губернатор Нью-Йорку Джордж Патакі, який був з візитом на територію Закарпатської області. Було презентовано спочатку 18 будиночків, а потім додатково було надано ще 15. Як зазначає очільник краю Віктор Микита, становлять їх у Бородянці, де інфраструктура постраждала найбільше. 15 з них ми доправили в населений пункт Бородянка Київської області, яка постраждала внаслідок військових дій російського агресора. І наразі ці домики перебувають і будуть установлені там по місцю, для, наскільки мені відомо, для працівників, які будуть відновлювати цей населений пункт. Ці конструкції монтуються за лічені хвилини, швидко та легко транспортуються, мають усі необхідні елементи для поселення людей на певний період. Перевага їхня в тому, що вони можуть як конструктор Лего складатися, там, наприклад, декілька домиків можуть бути скомпоновані в один домик, тобто вони мають можливість чи ставити їх окремо, чи вони можуть мати складати єдине приміщення. Також вони зроблені з сучасних матеріалів, мають утеплення, мають відповідні електричні прилади для обігріву і є легкими, для в цьому плані легко їх доставляти в ті місця, навіть важкодоступні, де вони необхідні. До допомоги Україні у цей важкий для неї час закордонні партнери долучаються з задоволенням та розповідають, що допомагатимуть, чим можуть. Ми тут вдруге з минулого тижня доставляємо модульні будинки для українських вимушених переселенців від імені Патакі Центр, благодійної організації колишнього губернатора Джорджа Патакі. Частина буде використана тут, в Закарпатті, а інша буде перевезена до Бучі, до більш постраждалих районів. З такими донаціями Патакі Центру направленими на забезпечення притулку для тих, хто втратив свої домівки в Україні. Наразі вся Україна та Європа працює задля досягнення спільної мети – перемоги нашої батьківщини у війні. Наразі вклад кожного з нас є неоціненний.